17 година. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Вітаю вас. Волонтери обласного підрозділу громадської організації «Українок» Яворина сьогодні вирушили у зону операції об'єднаних сил. Військовим повезли одяг та харчі. Світлана Поробок бачила, як волонтери збираються в дорогу. У цих ящиках та пакунках – яблука, городина, сало, чай та кава, печиво, одяг і маскувальні сітки. Заступниця голови обласного підрозділу громадської організації «Українок» Яворина Любов Лазуткіна показує акумулятор. Його, каже, чекають у військовому шпиталі на Донеччині. Тут не весь вантаж, розповідає жінка. Благодійники з Красилова хочуть пригостити бійців свіжим хлібом, а старокостянтинівські – варениками і пиріжками. Систематично нам допомагають наші мешканці міста Хмельницького, як міста Хмельницького, так і Хмельницької області. Допомагають пенсіонери, школи, дитячі садки, небайдужі люди, які вболівають за нашу землю, за нашу неньку Україну. Допомогу бійцям на сході можна відправити і поштою. Але волонтерки Хмельницького обласного підрозділу громадського об'єднання «Українок» Яворина кажуть, бійцям на сході не стільки бракує продуктів, скільки спілкування. Коли хлопчина 19 років обіймає мене і каже, ви пахнете мамою, ви приїжджайте, привозьте варенички, привозьте пиріжки. Можете і не привозити нічого, але приїжджайте. Котру годину дружимо в дорозі, вже кілометри нам відмірюють життя, але сидіти вдома ми не в змозі. У полум'ї війни наша земля, і ми потрібні справжнім патріотам, які боронять рідну землю від орди, кладуть життя за волю і свободу, щоб в спокої та мирі жили ми. Хмельницький бард Ігор Білий їздить на схід з 2014 року з концертами. Тут не в музиці справа, тут хто би не приїхав, але до них туди. А ще як на передову, куди ніхто не доїжджає, то вони відчувають підтримку свого народу, що вони там не даремно стоять. Хмельницький письменник і журналіст Олександр Шелепило не вперше передає бійцям свої книги. Цього разу це детектив «Шакал». Це книжка про боротьбу українських патріотів з шпигунами Москви на терені України. Я передаю 120 примірників цього разу. Сподіваюся, що читатимуть, тому що я перед цим десь трохи поговорив з людьми, які побували на фронті, в тому числі і в наших військових частинах. І вони всі в один голос заявляють, що люди читають, просять, дайте нам щось почитати. Волонтери на сході кожного разу заїжджають в школи-інтернати для дітей-сиріт на Донеччині. Цього разу планують відвідати два сиротинці – Новожиланівський і Парасковський, каже Тетяна Старук, волонтерка Хмельницького обласного підрозділу громадської організації «Українок» Яворина. Ми зібрали для них одяг, канцтовари, іграшки. Дуже дітки взагалі потребують цього, так як і матеріальної допомоги, так і духовної. Такі вантажі на схід волонтери організації «Яворина» відправляють щоквартально. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Учасників підпільного руху вшанували сьогодні у Хмельницькому. Напередодні Дня партизанської слави відбулося покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату на військовому кладовищі. Цей день в Україні відзначають щорічно 22 вересня з 2001 року. За словами голови Хмельницької обласної ради ветеранів Володимира Купратого, у часи Другої світової війни на території області діяли 20 тисяч партизанів. Ми, відзначаючи всіх, хто приймав участь в боротьбі з німецьким фашизмом на території нашої області, в першу чергу думаємо про те, що це люди були з високим патріотичним відношенням до того, як захищати свою територію від іноземних загарбників. Добре було розвинуте підпілля в місті Хмельницькому, але, на жаль, залишилось живих із тих підпільників тільки один – Нетяга Юхим Кирилович. Йому буде виповнюватись скоро 90 років. Рятувальники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій навчали працівників «Укрпошти», що робити у разі виникнення пожежі.
За легендою навчань, загоряння виникло в одному з приміщень Хмельницького головпоштамту. Звідти було евакуйовано людей, увімкнено пожежну сигналізацію та систему оповіщення. Медики швидкою продемонстрували працівникам поштамту, як надавати долікарську допомогу травмованим та пораненим. А піротехніки розповіли, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. На цьому відео ви бачите, як відбувалися навчання. Було проведено заняття групою піротехнічних робіт з правилами поводження з вибухонебезпечними предметами. Показана матеріальна база, яка є у нас, показані макети вибухонебезпечних предметів, прилади, якими ми користуємося у своїй діяльності. Також розповіли працівникам, як поводити себе при виявленні небезпечних предметів в посилках, бандеролях. Як повідомив прес-секретар обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак, в цьому році жодної пожежі на поштових відділеннях області не зафіксовано. В одному відділенні зв'язку сталося коротке замикання електромережі, яке не призвело до загоряння. Індійські танці та кіно покажуть у Хмельницькому цієї неділі в рамках Днів Індії. Такий захід в обласному центрі відбуватиметься вперше. Про це нам повідомила головний спеціаліст управління економіки Хмельницької міської ради Марина Дудар. Танцюватимуть індійські танці на майданчику біля кінотеатру Шевченка, а кінопоказ стрічки відбудеться у самому кінотеатрі. Завітає до Хмельницького і посол Індії в Україні Маноч Кумар Бхарді. В обласному центрі він презентує власну книгу. Презентація книги проходитиме в книгарні «Є», початок о 12-й годині. Також до індійської культури можна буде доторкнутися на майданчику біля кінотеатру Шевченка, де о 15-й годині будуть презентувати індійські танці. Це колектив, який ми запрошували з міста Тернополя, вони професійно займаються тими танцями. А о 15:30 відбудеться показ індійського кіно «Загадка». Запрошуємо всіх хмельничан та гостей міста відвідати наші заходи. Вхід до кінотеатру вільний. Восьмеро спортсменів Хмельницького обласного товариства «Динамо» розпочинають змагатися на чемпіонаті України з гирьового спорту в Харкові. Сьогодні на помости вийшли чоловіки і жінки, в наступні дні – ветерани спорту. У складі нашої команди їх двоє – Василь Антонюк з Чемеровецького району та Володимир Копичинський з Дунаєвецького. Цей 69-річний гирьовик два дні тому повернувся з чемпіонату світу, але перед виїздом на національні змагання встиг провести тренування для своїх гуртківців в селі Слобідка-Рахнівська. Світлана Поробок продовжує. Перед чемпіонатом України Володимир Копичинський проводить полегшене тренування. Піднімає гирю вагою 8 кілограмів. Хоча зазвичай виконує вправи з гирю 12 чи 16 кілограмів. У нас на Україні дозволяється піднімати в такому возрасті ветеранів 16 кілограм. А якщо міжнародна конфедерація проводить, міжнародна, це вже ясно, що весь світ приймає участь, то там дуже строго страхуються, дуже повинно бути медичних печатів багато, і тільки 10 кілограм в такому возрасті, як я. Його вікова категорія – 65-69 років, вагова – до 90 кілограмів. На чемпіонаті світу і Європи в Білорусі Володимир Копичинський був єдиним представником Хмельницької області. За 2 хвилини спортсмен у вправі ривок 68 разів підняв гирю і став переможцем. Від Міжнародної конфедерації майстрів гирьового спорту він отримав нагороду «Кращий спортсмен серед ветеранів». Володимир Копичинський щороку бере участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Кожен рік їжджу на змагання, 5-6 змагань в мене в році буває. От це вже, мабуть, 6-й раз зараз на Харків. Я там думаю також здобути золоту медаль. Гирьовий спорт та важка атлетика, каже 69-річний спортсмен, допомагають йому добре почуватися, підтримувати фізичну форму та любити життя. Переночував ніченьку, встав, перехрестився, спасибо Господеньку, що живий, здоровий, нормально пішов, облився холодненькою водичкою, посмикав гірочки утром раненько, пішов, пройшовся рано і ввечері, і бачу, тиск хороший, 120 на 80, і дуже добре, трезвий спосіб життя. Своїх вихованців, школярів секції важкої атлетики в Слобідці-Рахнівській, тренер навчає бути сильними, бо, каже, і сам почав займатися спортом, аби старші хлопчаки почали його поважати. Обично меншого всі штуркають, всі товчуть і б'ють. А мені надоїло це, набридло це все. І я вирішив зайнятися фізичною культурою та спортом. В армії, коли йшов, то я правою рукою жав 32-шечку цю 30 раз, а лівою 20. Оце був захисник вітчизни. Школярі на тренера-спортсмена рівняються і записуються в секцію важкої атлетики.
Є декілька секцій, це танці різні, театр рухів, та найбільше мені подобається ця секція. Різні діти теж хочуть ходити на цей гурток і стільки саме медалів мати. Мені подобається спорт, я сюди прийшла. Нагадаю, змагання чемпіонату України в Харкові Володимир Копичинський та решта спортсменів-ветеранів розпочнуть за графіком змагань завтра. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. І на цьому ми завершимо випуск. Більше розповімо о 19-й годині.